День добре! Сьогодні ми не стільки розповідаємо у слові дня, скільки питаємо. Поговоримо про деякі питальні конструкції польською мовою. Адже всім відомо, що правильно поставлене питання – це запорука потрібної нам відповіді. Чи не так? Найпростіші польські питальні слова – це звичайно. Хто, хто і co? Що? Марек. І co to ma znaczyć? Хто то jest? Коліжанка з праці. І, звичайно, так само, як в українській мові, вони можуть видозмінюватися. Хто, але також кого або ким. Co, але також чого. І так далі. Наступний блок питальних конструкцій пов'язаний із характеристикою особи або суб'єкта. І це є слова «які», «яка», «яке». Наприклад, «яка jutro będzie погода?» «Які маємо плани на jutro?» «6 червця?» «А який то є день тигодня?» Зверніть увагу, що у польській мові не можна взаємозамінно вживати слів «які» і «ктури», як це ми іноді робимо в українській. Слово «які» ми вживаємо тоді, коли говоримо про характеристику предмета. Наприклад, «яка є твоя улюблена сукенка?» Моя улюблена сукенка є небеска і дуже крутка. Слово «ктури» ми використовуємо тоді, коли називаємо один предмет з ряду йому подібних. Наприклад, «ктура сукенка є твоя улюблена?» Моя улюблена? А, та, небеска і дуже крутка. Зверніть увагу, що у польській мові не можна взаємозамінно вживати слів «які», «який» і «ктури», «котрий», так як ми це інколи робимо в українській мові. Слово «які» ми використовуємо тоді, коли нам треба назвати ознаку. Наприклад, «яка є твоя улюблена сукенка?» Моя улюблена сукенка є небеска і дуже крутка. Слово «ктури» ми використовуємо тоді, коли треба вказати на щось одне із ряду подібних. Наприклад, «ктура сукенка є твоя улюблена?» «Та, небеска, дуже крутка!» Питаємо далі? Так отож. Часто можна почути ще два питання. «Сконд?» – «Звідки?» і «Гдє?» – «Де?» Наприклад, «Сконд пані єст?» – «Єстем з України». «Гдє пані мішка?» – «Мішкам в Тернополю». Звертаємо увагу теж на ще один дуже важливий момент. Часто в розмові замість питання «гдє» або «доконд» використовується слово «кіди», яке означає «коли». Ось дивіться. «Гдє плануєш піть каве?» Хіба в тій новій кав'ярні на рогу. Але «кіди плануєш піть каве?» Быч може за півгодини, як скінчу нарешті цей проєкт. І на завершення. Польська питальна інтонація трохи різниця від української. Поляки кожне своє питання завершують, піднімаючи голос догори. Ну, так як пес задирає хвоста догори, коли йому весело. Ось дивіться, як ще ваш? Ідіш за мною до кіна? Co to jest? Іле то коштує? Ну, і так далі, ви зрозуміли. Як каже народна мудрість, яке питання, така відповідь. Ставте правильне питання і буде вам щастя. До відзення!